Порозумілися чи ні? Львівські громадські активісти кілька днів тому зірвали представлення нового прокурора Львівщини. Такі дії пояснили тим, що призначили його без конкурсної основи. Щоб порозумітися з громадою, новий головний правник області зустрівся з ними і відповів на всі запитання. Як пройшла зустріч та чи знайшли спільну мову прокурор і громадськість? Далі у сюжеті. Ми вас або виведемо зараз, або ви самі вийдете і займете своє робоче місця. Що це таке? Піднялися вийшли. Як не зрозуміло, кажуть, що шановні? Шановні, давайте зупинимося. Пожежники можуть залишитися. Так розпочалась зустріч громадських активістів з новопризначеним прокурором Львівщини Віталієм Якішевим. Громада попрохала працівників прокуратури вийти із зали і піти працювати, а не протирати штани. Все почалось ще 31 березня. За декілька годин до своєї відставки тоді ще генеральний прокурор Шокін призначив на посаду головного прокурора Львівщини Віталія М'якішева. Таке повідомлення обурило громадських активістів Львова. Вони зірвали представлення нового прокурора, аргументуючи це тим, що він призначений не на конкурсній основі. Натомість головний правник області запропонував організувати зустріч із активістами і відповісти на всі запитання. І запевнив, якщо громадськість його не сприйме, готовий піти у відставку. Активісти на таку пропозицію погодились, але на задекларованій зустрічі конструктивної розмови не вийшло. Львівські активісти поводили себе як розігріті фанати на футболі. Частина людей прийшли просто лобіювати власні інтереси. У мене така справа, в мене така справа, в мене така справа. Ніхто не прийшов розглядати кандидатуру прокурора. Частина людей прийшли не підготовлені, тому що а де ти підготуєшся? Людина в Житомирській області, де ти на нього береш компромат? Тобто треба реально їхати в Житомирську область, розмовляти з тамтешніми активістами, десь діставати якісь документи і так далі. Розумієш, ну якщо ти хочеш з цією людиною працювати. Тобто, якщо ми говоримо про якусь люстрацію, то ніякої люстрації сьогодні не відбулося. Після довготривалої дискусії між громадськістю і прокурором ніхто компрометуючих фактів, які б засвідчували непрофпридатність новопризначеного прокурора, не надав. Домовились зустрітися за тиждень ще раз. Поки що задекларовано тільки, що визначиться список найпріоритетніших завдань і до місяця часу, якщо все-таки будуть особи, які готові будуть надати цей фактаж, то сказала людина, що добровільно напише заяву. Це те, що можна станом на сьогодні зафіксувати. Як зазначив НТА новинам прокурор, підсумками зустрічі задоволений. Зізнався, що Львів для нього місто невідоме і поки що всі вулиці однакові. Але адаптується швидко, запевнив Віталій М'якішев. І вже знає, що почне свою роботу в прокуратурі. Перші кроки – це я вже як окреслив пріоритетні напрямки, які я бачу в регіоні, з чим, тобто це боротьба з злочинністю, незаконні забудови міста, знищення лісів. І так як ми домовились з активістами, ми зустрічаємося на слідчій неділі, з цих питань узгоджуємо план дії і працюємо. НТА новини стежитимуть, як розвиватиметься ситуація далі, і триматимуть вас в курсі подій. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА новини.